Аби імунізувати жителів області, надійшла китайська вакцина CoronaVac. Препарати отримали понад 5 тисяч доз. Першочергово ним щеплюватимуть маломобільні групи населення та їх опікунів. Безпосередньо – вдома у пацієнтів. Також ін'єкції CoronaVac робитимуть освітянам, які беруть участь у ЗНО, представникам олімпійської та паралімпійської команд та працівникам патрульної поліції. Нова вакцина надійшла до України в одноразових флаконах, тобто залишкових доз для бажаючих щепитися поза чергою вже не буде. Її, як і AstraZeneca, потрібно вводити двічі. Інтервал між щепленнями – 28 днів. Ми одразу ж залишаємо половину доз, це 2800 доз на обласному складі для другої дози. 9 мобільних бригад в нас працює. Вони навчені окремо по роботі з вакциною Sinovac, і ми протягом останніх 2 тижнів активно цим займались в області. Бригади готові, вони знають, як працювати. І останніх декілька днів ми вивіряли повторно вже списки людей, які хочуть вакцинуватися. За даними досліджень, ефективність коронаваку від 60 до 80%. Препарат має небагато протипоказів. Після уколу може бути озноб, підвищена температура, головний біль, а також набряк чи почервоніння в місці ін'єкції. А от однією з головних переваг коронавак є те, що її можна зберігати у звичайному холодильнику при температурі до плюс 8 градусів. Сьогодні ми отримали 160 доз вакцини, тому що в нас мобільна бригада, ми будемо вакцинувати не тільки своє населення, ми будемо виїжджати ще по маломобільних групах в інші населені пункти, райони. Ми перевозимо її в холодильних сумках, в нас знаходяться холодові елементи, знаходяться термометри, в яких ми контролюємо температуру. Магнітотерапія, сухі вуглекислі ванни, кріосауна, соляна шахта та спа-капсула – це не перелік послуг елітного курорту. Саме так у Вінницькому госпіталі ветеранів учасникам бойових дій заліковують рани. Нині на стаціонарі проходять курс лікування майже півсотні вояків. Послуги для них безкоштовні. Ті, хто проходить через війну і бачить жахи війни, то, звичайно, у них є ці проблеми. Найбільш часто зустрічаються це проблеми з хребтом. В результаті того, що були і мінно-вибухові травми, і носіння бронежилету, і підйом важких снарядів, і різні там копання окопів, перебування на сирій землі. Ну а наразі в закладі готуються до масштабної реконструкції системи забезпечення централізованої подачі кисню. На її облаштування депутати обласної ради виділили 4 мільйони гривень. Ще один дали з бюджету міської громади. Наскільки готовий заклад до встановлення централізованого киснезабезпечення, перевірив голова облради В'ячеслав Соколовий. У нас було 12 балонів, наша реанімація користувалась, але їх недостатньо. Наш госпіталь на 220 ліжок, от у нас 3 терапії, 115 ліжок, 2 хірургії, офтальмологія і обща хірургія, і 2 неврології. Маєш бізнес-задум, отримай 50 тисяч гривень. Щоб підтримати учасників АТО ООС у розбудові їхньої справи, у Вінниці організували конкурс бізнес-ідей. Переможці отримають грошову допомогу від тематичного фонду «Арсенал підтримки» на створення свого бізнесу на Вінниччині. Він діє на базі фонду громади «Подільська громада». Для участі в конкурсі ідей потрібно заповнити анкету на сайті Подільської громади. Заявки приймаються до 30 квітня. Важливо, аби крім бажання ветеран-учасник мав час навчатись бізнес-грам Грамоті, а також був готовий переконати, що саме його проект потребує підтримки. Допомогу військовим і ветеранам ми займаємося з самого початку російсько-української війни. Але в минулому році ми вирішили спробувати його трошечки переформатувати. Цю нашу допомогу не лише відвозити на схід, а все ж таки є величезний запит на створення власного бізнесу від ветеранів і ветеранок. І, ми зрозуміли по зверненням до нас і взагалі по таким тенденціям. Плюс уся є міська програма по соціальному підприємству, теж сприяла цьому. І ми вирішили все об'єднати і започаткувати такий тематичний фонд. Ідея не повинна суперечити букві закону, має бути актуальною, інноваційною, прибутковою та обов'язково мати соціальний ефект. Фінансова підтримка одного проекту від тематичного фонду «Арсенал підтримки» може бути в межах 50 тисяч гривень.
як описати свій, зробити сам бізнес-проект, як описати, як оцінити все-таки свої можливості, фінансові ризики, як просувати, як шукати ринки збуту. І отримання прибутку, звичайно, це головна мета бізнесу. І третє, що цікаво також, як на мене, це ветерани завжди допоможуть, підскажуть, як це. Тому що, як взяли ще підприємців, да, вони ніколи не здадуть свої точки збуту, ринки, і не поділяться секретами комерційними. А ветеран завжди підкаже, допоможе.